Ой, радуйся, земле, в Коломиї відбувся традиційний різдвяний фестиваль. Колядували у соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви колективи з усієї Коломийської єпархії. Співорганізатори дійства управління культури і туризму Коломийської міської ради. Фестиваль «Ой, радуйся, земле» – традиційне дійство, яке спільно організовують катехетична комісія Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви та управління культури і туризму Коломийської міської ради. Минулого року через карантинні обмеження червоної зони дійство не вдалося провести, пригадує очільник катехетичної комісії отець Ярослав Врублевський. Та цьогоріч, незважаючи на війну, різдвяний фестиваль все ж організували. Насамперед, аби продемонструвати велич українських традицій і прославити новонародженого Ісуса, наголошує священник. Колективи будуть з цілої Коломийської єпархії, тобто це є і Коломийський район, і Надвірнянський район, і Городенківський, Тлумацький. Петро Коренюк – художній керівник хору будинку культури із Корнича, що в Коломийській громаді. Сьогодні для виступу підготували дві композиції в обробці коломийського диригента Романа Хімея, який співорганізував цей колектив у Корничі. Пан Петро каже, такі фестивалі – невеличка розрада у час війни для кожного українця. Свого роду терапія заспокійлива. Пісня завжди в українському народі вона була таким заспокійливим. А ще такий фестиваль – можливість виступити і побачити традиції і таланти із багатьох громад, переконаний Арсен, учасник колективу «Родимий край» із Сопова. Найперше – це є прослава Бога, а друге – відродження наших давніх традицій. Спільнота «Діти Ісуса» із храму у Лісній Слобійці цьогоріч на фестивалі демонструють вертепне дійство. Юнаки і дівчата діляться, вже не вперше організовують вертеп, однак цьогоріч у сценарії акцентували на події в Україні, повномасштабну війну і терор Московії проти українців. Ми юні, ми нічого такі ще не можемо робити, ми ще молоді, нам по 13, 15, 16, 17, кому скільки років. І ми молимось, ми надіємось на мир. Виступали колядники у Катедральному соборі Преображення Христового. Окрім цього, у межах фестивалю артисти відвідали й інші храми єпархії. Таким чином розширили фестиваль, розповідає виконувачка обов'язків керівника місцевого управління культури і туризму Мар'яна Кодіна. Ми відвідали три церкви парафії. Це село Ценява, це Городенка, Саджавка і, власне, собор. Ми їздили з проєктом «Віншуємо колядою», в якому були задіяні хор Світлотавору собору Преображення Господнього, керівник Світлана Гаргат, був задійний струнний ансамбль «Дивертисмент» Коломийської філармонії. Ми зібрали понад 22 тисячі гривень, вже з них 5 тисяч ми передали на рації для одного з батальйонів 77-ї бригади, і вже решту коштів будуть передані на дрони для нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади. Свої благословення дистанційно передав і владика Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Василій Івасюк, який після важкої хвороби перебуває на реабілітації. Ольга Гереджук, Андрій Гарещук, події НТК.